Інформаційна війна. Через блокування програм телеканалу АТР Нацрада України з питань телебачення написала скаргу до корпорації Google. Раніше представники платформи YouTube звернулися до керівництва каналу з вимогою видалити з офіційного каналу АТР деякі передачі. Підставою стала скарга Роскомнагляду про те, що вони порушують російське законодавство про інформацію. У своєму листі до корпорації Google Нацрада повідомила, що телеканал мовить під українською юрисдикцією і його контент відповідає українському та європейському законодавству. А Росія і раніше намагалася домогтися видалення неугодних їй українських програм. Національна рада переконана, що такими діями Російська Федерація використовує корпорацію Google і її дочірню компанію YouTube у своїх інтересах у процесі ведення гібридної війни проти України. А Роскомнагляд намагається регулювати діяльність українських медіа, які є ліцензіатами Національної ради. Таке невмотивоване втручання російського регулятора в діяльність незалежних медіа, які провадять свою діяльність в Україні, є неприпустимим.